Давай, тетя, она хочет сама. Сама на моей хорошей. Убієнних отрока Кирила і отроковіці Софії, і за всіх тих, хто невинно убієнних у нашому місті Умані. Ця подія сколихнула, мабуть, кожного громадянина нашої держави, кожного громадянина і світу, і Європи в цілому, тому що життя – це той великий дар, який дається Богом від моменту зачаття і до смерті. Життя не має, як то кажуть, залишати і порушувати ніхто. Славлена я, алілуя, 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 слава тебе, Боже. Господи, душу уставших раб твоих. Упокой, Господи, душу уставших раб твоих. Слава тебе, возлезла и моя зря на пасе бурею. Его воздыхание. Твои истины, как у ты, если воскресенье в покое усопшего. Без сравнения серафим, без истинья Бога Слава Родшлиус.